У змаганнях серед дівчат шаблісток традиційно чекаємо нагороди від української зірки цього виду спорту Ольги Харлан. Однак підростає і молода зміна. Так, на молодіжному чемпіонаті Європи наші дівчата у команді взяли бронзу. Тему продовжить Євгенія Золотоверха. Україна на молодіжному чемпіонаті Європи, який цього року відбувся в Єревані, була представлена в усіх видах фехтування. Однак похвалитися нагородою може тільки жіноча шабля. В останній змагальний день наша команда у складі Діани Залевської, Юлії Бакастової, Євгенії Альоніної, Олени Писаренко взяла бронзу. Мы сколько лет вот с Дианой ездили на чемпионаты Европы и очень часто были пятыми. Мы проигрывали за 4 и потом пятый, и это было очень обидно. И когда мы наконец-то вошли в четверку, мы очень сильно обрадовались. А потом в конце, и, конечно, мы не хотели остаться без медали, она очень была желанна, очень, вот мы ее очень сильно хотели и добились. Хоть это бронза, не золото, но для нас она была очень важна. Саме Діана Залевська створила головне диво цього чемпіонату і оформила досягнення, що мало якому фехтувальнику під силу. Початок зустрічі за бронзу з француженками був не за українками. Наші дівчата програвали 21-35 і здавалося, що таки точно залишиться з дерев'яною нагородою. Однак Залевська у поєдинку із Марго Жемалак змогла не просто скоротити відставання та вивести українок мінімально вперед, а й виграла його з загальним рахунком 19-4. Каже, то тренер Анатолій Шлікар зумів налаштувати. За медаль треба якби постаратися. Там, я в вас вірю. Своїми словами, звісно, треба говорити. Но, говорити так, що віддільне йому спасибо. Я, он... Мой кумир в виде тренеров. Я его люблю. Это просто какие-то чудеса. Такое, наверное, бывает раз в карьеру. На моей памяти даже Оля Харлан столько ударов не наносила. Хотя она ну, постоянно часто тащила команду. Я была капитаном команды всегда. И мне приходилось вытягивать много сюда. У меня бывали такие... Но давно я этого не делала. И я подумала просто перед боем... Я ж такое делала когда-то, это же было, и почему не сделать это еще раз, и как бы на такой волне просто пошло все, как бы один за ударом, сначала я ее попросчитывала чуть-чуть этот, а потом уже на кураже просто фехтовала. Тож Залевська стала головною зіркою того змагального дня. Про себе стверджує, вміння правильно прораховувати суперницю – запорука її успіху. Я самый, наверное, медленный соперник из всех. Я больше думаю головой, просчитываю, как бы, и на хорошей реакции просто выхожу рукой, как бы, больше. И я нестандартная, но фехтую нормально. Получается и получается. А у її подруги по команді Юлії Бакастової, окрім фехтувати, ще добре виходить бути нещадною до взуття. Он бідненьке, суцільна латка. У мене, на самом деле, дуже швидко не рвуться. Потому что у меня очень длинный выпад. И еще. А так у девочек, ну, я думаю, где-то на полсезона хватает, на 3-4 месяца. У всіх дівчат мрія, звісно, перемагати на змаганнях, а для цього треба закріпитися в основній збірній та створювати конкуренцію. Конкуренція завжди важна, тому що треба, щоб було кого виховувати. Ну, як би. Ми вже всі, ну, як, я розумію, що я вже дуже взросла, але... Друг друга воспитувати ми не можемо. Нужні все одно треба молодіж. Загалом у жіночій шаблі та сама конкуренція є, але не настільки велика, як хотілося. Приміром, цьогорічний чемпіонат України зібрав 35 учасниць. Це мало, але це, скажімо так, відносно других турнірів українських, які проводились. Ну, стидно говорити, ну, допустимо, на турнірі сильніших 16 чоловік було. Там, на Андрієвського і того менше. Вот. К сожалению, во многих там областях именно сабля умирает. То есть тренера кто-то разъезжается. Однак найважливіше – результат є. Ну, а за відповідної праці та наполегливості буде ще краще. Бо як мріється, віримо, так і збудеться. Получать удовольствие от каждых соревнований и приезжать только с хорошими эмоциями домой, а не так, я проиграла, такое, а, допустим, с каждым разом улучшать свой результат. Євгенія Золотоверха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».